Життя вартістю 2 тисячі доларів, які нерідко навіть не платять. Росіяни все активніше заманюють найманців-іноземців воювати проти України. Але часто на полі бою ті опиняються без знання мови і не проходять навчань. Нерідко найманці самі здаються у полон, бо розуміють, що на передовій проживуть лічені години. Кілька таких історій далі у сюжеті. Я приїхав за мрією і родиною. Прийшло повідомлення, що за хорошу зарплатню потрібна людина на будівництво. Бачив відео в Тіктоку про яскраве майбутнє в Росії. У російській формі громадяни Сомалі, Куби, Непалу і С'єра-Леоне із журналістами з усього світу спілкуються уже як військовополонені. Всі вони воювали на стороні окупанта і з невеселими обличчями згадують, як опинилися у Росії. Хтось плаче, нарікають, у їхніх планах щось пішло явно не так. Я думав, що то буде робота, а це стало війною. Мохамеду 20 років. Каже, у рідному Сомалі не бачив перспектив, в інтернеті натрапив на рекламу роботи в Росії, що обіцяла золоті гори, але професія його мрії виглядала інакше. Я опинився на передовій. Не знав мови, був коло Мар'їнки. Якби розумів, що піду воювати, ніколи б не погодився. Річард у рідному С'єра-Леоне був військовим, але через стан здоров'я змінив роботу. Твердить, до Росії прилетів на заробітки по туристичній візі, планував працювати за цивільними напрямами, підписав папери на роботу і лише потім дізнався воювати. Обіцяли, що я пробуду на війні кілька тижнів, а потім знайдуть іншу роботу. Росія нині активно вербує людей із бідних країн глобального Півдня, визнають в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Бійцям-іноземцям пропонують середньому по 2 тисячі доларів на місяць і контракт на рік. Даріо у себе на Кубі працював спочатку вчителем географії, а потім займався музикою. Ці прибутки були неспівмірними із тим, що пропонував окупант. Мені пропонували 250 тисяч рублів. Ці гроші заплатили. На Кубі у мене була зарплата 5 доларів на місяць. Російські рекрутери нерідко обіцяють, що люди нібито займатимуться цивільними справами. Комусь пропонують роботу охоронцями чи службу на третій лінії оборони. Лише одиниці кажуть, що проходили певний бойовий вишкіл, тому коли опиняються на передовій, то не встигають прослужити і місяця. Термін життя такого піхотинця, він складає на передньому краї навіть не дні, він складає години. Тому життя цих людей для росіян дуже дешеве. Більшість із нинішніх полонених твердять, про війну нібито взагалі не здогадувалися. Хоча ці слова далеко не завжди є правдою. Чимало людей свідомо йшли воювати, і саме у боях їх захопили наші військові. Той же справді сам здався в полон. Утім, для світу всі вони уже однаково злочинці. Міжнародне право забороняє бути найманцем, тож на усіх чекає суд. Поки цього не відбулось, Україна сприймає іноземців як військовополонених. Як і росіяни, вони отримують триразове харчування, нормальні умови утримання та гуманне поводження. Нині окупант активно рекламує у соцмережах неймовірні перспективи для таких людей. Але Україна нагадує, для більшості найманців-іноземців гонитва за рублем закінчується смертю. Тому представники проєкту «Хочу жити» радять їм здаватися. Звертатися до проєкту «Хочу жити» потрібно не тільки росіянам і окупаційним військам Російської Федерації, а й також і найманцям, які воюють на боці Росії. Для них краще бути в полоні, ніж просто бути знищеним. Війна – це дуже небезпечно. Це не втілить ваші мрії. Навіть не намагайтеся. Олександр Романюк, Іван Павлович, ТСН 1+1.